Некомерційна організація Chiquitas зосереджується на освіті жінок, молоді та дітей у сфері інформаційних технологій та допомагає знайти роботу у цьому секторі. І ось після російського вторгнення в Україну та, зокрема, із приїздом багатьох жінок сюди до Чехії, організація запустила навчання, і це безкоштовне навчання також і для українських жінок. Загалом доступні дві програми із IT, а крім того, організація проводить різні зустрічі, семінари та консультації. Ну і про можливості для українських жінок, про те, як доєднатися до цих курсів і загалом про організацію, будемо говорити зараз із її представницями. Це Барбара Брускова та Барбара Мілерова. Вітам вас! Вітаю вас, дякую, що знайшли час і завітали до нас. Найперше хочу запитати загалом про організацію Chiquitas, що ви робите, навіщо ви це робите і як у вас справи. Chiquitas як такове є незискова організація. Chiquitas є неприбутковою організацією. Ми працюємо як спільнота, що мотивує, зокрема, жінок, навчає їх і допомагає їм знайти нову роботу в IT-сфері. Ті důvody, proč to děláme, є їх celá řada, але můžu říct... Щодо причин, чому ми це робимо, то їх чимало. Але я можу виділити, мабуть, найважливіше. Це те, що ми віримо, що цифрові навички безумовно є компетенцією, яка в майбутньому знадобиться, напевно, кожному з нас. До того ж, в IT у Чехії є велика нестача спеціалістів. Останні цифри показують, що не вистачає близько 30 тисяч IT-спеціалістів. Тому це насправді перспективний варіант для жінок, як знайти роботу. Варіанта про жінки, як си знайти праці. Дякую. Ваша організація, зокрема, долучилася до допомоги українкам. Про це ми вже згадували. Ну і як вам це вдалося та чому ви ухвалили таке рішення? Власне, ми в Chiquitas відразу після початку війни міркували, як те, що ми вміємо робити, а саме надихати та навчати жінок в IT, ми можемо використати і в цій ситуації, яка нас всіх зненацька заскочила. Ми хотіли простягнути руку допомоги хоча б деяким українським жінкам, які приїхали до Чеської Республіки у зв'язку з війною в Україні. Так, за фінансової підтримки таких компаній, як Google або Inco Academy, або навіть компанії, які, власне, з Chiquitas довгий час співпрацюють як партнери, нам вдалося підготувати і запустити дві освітні програми саме для українських жінок, які завдяки цій фінансовій підтримці є безкоштовними. Ну, власне, отих програми, Власне, якщо говорити детальніше про ці програми, це Дигітальні академії та Work in Tech Ukraine. Що стосується цих курсів, які умови і як жінки можуть зареєструватися, а також чи є ще вільні місця? Так я почну з Дигітальні академії. Я розпочну з Дигітальні академії. Це, власне, наша така найбільш інтенсивна освітня програма перепідготовки, що розрахована на українок, які вже мають певні знання чеської мови і мають мотивацію та мають вільний час, щоб навчатися на цьому курсі. Тому що ця програма триває 3-4 місяці, а заняття проходять вечорами у будні та суботи. Це важливо знати. Звичайно, все ще можна зареєструватися. Дигітальні академія, власне, завжди відбувається навесні та восени. Тож, тепер найближчий термін у березні. Але той курс, на який ще можна зареєструватися, це курс, що розпочинається у вересні цього року. Зареєструватися на цю програму можна буде вже з кінця квітня. Вся інформація доступна на нашому сайті www.chiquitas.cz/ua, де є інформація і українською мовою. Як я вже сказала, це навчання безплатне. Щодо Work in Tech Ukraine розповість моя колега. Там, відповідно, інші умови. Щодо Work in Tech Ukraine, на цю програму можуть зареєструватися як жінки, так і чоловіки. В першу чергу ми орієнтуємося на жінок, але і для чоловіків цей варіант доступний. Основна різниця полягає безумовно в мові. Мова навчання у Work in Tech Ukraine є українською. Йдеться про таку інтерактивну форму самостійного онлайн-навчання через платформу Google Coursera, в рамках якої студентки чи студенти обирають чи то IT-саппорт, чи то цифровий маркетинг.
Ми маємо підготовлені 1000 ліцензій, які ми, власне, можемо розповсюдити на платформу Google Coursera і забезпечувати навчання. А щодо реєстрації, то така подібна система, як і в Digitalmi Academia, цифровій академії. Ви можете просто зареєструватися через наш сайт. А сама реєстрація є постійно відкритою через те, що це самостійне навчання. Ліцензія діє до кінця серпня. Проходження курсу займає 3-4 місяці. Це залежить і від мотивації, і від того, скільки вільного часу має та чи інша студентка, і скільки часу може приділити протягом тижня. Студентка або студент має, колик часу тому може бігом одного тижня треба винувати. У нас є і студентка, яка вже завершила цю програму і завершила її протягом одного місяця, тому що вона дійсно займалася дуже інтенсивно. Отже, реєстрація відкрита до кінця червня-липня, а ліцензії діють до кінця серпня. Що стосується програми «Дигітальні академії», минулого року ви також запустили цей курс. Можете розповісти більше, як це було, чи студентки закінчили курс, як у них наразі справи, чи вдалося їм знайти роботу? «Дигітальні академії» власне одлишна в тому, що... «Дигітальні академії» насправді відрізняється тим, що є більш інтерактивною. Навчання відбувається в так званій гібридній формі. Це означає, що деякі уроки відбуваються онлайн, дистанційно. Але є і лекції, і різні події, куди ми рекомендуємо студенткам ходити офлайн. Тому що там, власне, є можливість інтегруватися в нашу спільноту, зустрітися з іншими студентками, чи чехами, чи то українцями, з нашими лекторами, з представниками партнерських компаній, які теж приходять дивитися, як студентки навчаються. У цьому ми вбачаємо великий плюс, що, крім знань в IT та цифрових навичок, нам вдалося допомогти з вивченням чеської мови на більш високому рівні та приєднати українок до чеського колективу та чеського суспільства. Минулого року, як ви вже казали, ми вперше організували класи, де навчаються як чеські, так і українські студентки. Це був такий пробний курс. У кінці року на курсі «Дигітальні академії» навчалося 9 українських жінок. З них 5 вже працевлаштовані та знайшли роботу за фахом, а решта працюють з нашою кар'єрною командою і шукатимуть роботу в цьому році. Також у цьому році в нас ще більш амбітні цілі. Я вже згадувала, що наступний курс «Дигітальні академії» починається в березні. Там ми організували загалом 25 місць для українок. Ми дуже раді, що на всі 25 місць вдалося знайти по-справжньому мотивованих претендентів. І ми вважаємо, що багато з них закінчать курс академії і знайдуть роботу так само, як і на попередніх курсах. Приблизно такий же відсоток або таку ж кількість місць ми б хотіли забезпечити та відкрити й восени. Я вважаю, що це чудовий результат. Ну і, як ми вже говорили, можуть зареєструватися як жінки, так і діти, але чи можуть, наприклад, доєднатися молоді люди до 18 років? Тому що, як ми знаємо, чимало українських дітей, власне, до 18 років перебувають у Чехії. Як правило, вони тут без батьків і мають достатньо вільного часу, так чи можуть вони теж приєднатися до цих курсів? Власне, обидва курси, як Дигітальні академії, так... На жаль, обидва курси, як Дигітальні академії, так і Working Tech Ukraine, мають віковий поріг від 18 років. Тому такої можливості немає. Але я вірю, що безумовно ми здатні, як мінімум, якщо з нами зв'яжуться студентки молодші за 18 років, ми можемо порадити, надати якісь ресурси, де вони зможуть навчатися. Я можу згадати про платформу IBM Skills Build, яка є також нашим партнером. Наразі там є доступні і декілька курсів українською мовою, де будь-хто їх може пройти онлайн. І немає вікових обмежень. Тому, принаймні, ми можемо хоча б так порадити. Можемо такле аспонь порадити. Так, дякую вам. А як українці можуть з вами зв'язатися, наприклад, через соціальні мережі та інше? Тих можливостей, як се з нами можуть споїти, є několик. Можливостей, як люди можуть з нами зв'язатися, є декілька. Звичайно, всю необхідну інформацію можна знайти на нашому сайті, як вже згадувала колега, chikites.cz/ua, де знайдуть наші контакти та електронну пошту. Тож, це один з варіантів, як з нами зв'язатися. Також у нас є сторінки у соціальних мережах, загальна спільнота Chikites на Фейсбуці, а також є закрита група тільки для українських жінок. Про українські жінки.
Тут, власне, українки можуть запитати про будь-що, як ті, хто тільки цікавиться навчанням, так і ті, хто вже навчається. Мені ще спадає на думку, цікаво було б зазначити, що є така зустріч, яку ми проводимо раз на місяць. Захід має назву «Шлях до IT з Chiquitas». Ця зустріч триває 2 години, онлайн, здебільшого ввечері. На цій зустрічі, власне, тим, хто зацікавлений у навчанні, ми пояснюємо, які є можливості. А також допомагаємо вибрати правильний варіант – з огляду на те, скільки часу має людина та скільки може витрачати на курс, яким рівнем чеської володіє. І водночас ми представляємо самі галузі. Ми про це забули згадати. У Working Tech Ukraine йдеться про IT-підтримку або цифровий маркетинг. І в Digitalny Academy – інші галузі. Там йдеться про тестування, аналіз даних або веб-розробку. Тому, власне, і тут, в цьому напрямі, ми можемо порадити, а саме представити специфіку цих галузей, для того, щоб українки могли вибрати не тільки те, на що вони мають компетенцію, але й те, що їх буде цікавити і розважати, та в чому вони хотітимуть розвиватися далі. Можливо, ще щодо Facebook-спільноти було б добре доповнити, що крім самих курсів, як Working Tech Ukraine та Digitalny Academy, студентки тієї чи іншої спеціальності мають змогу доєднатися до такого сприятливого середовища. Справа не тільки в самих курсах та розвитку hard skills, але ми також намагаємося їх всіляко підтримувати, як у цій групі, так і різноманітними кар'єрними майстер-класами, онлайн-консультаціями та іншими різними зустрічами. Таких можливостей є ціла низка. У рамках Working Tech Ukraine ми спільно з некомерційною організацією InBase пропонуємо додаткові освітні курси, які ще більше доповнюють навчання, щоб українки були по-справжньому готові почати працювати в Чехії. Там є курси чеської та англійської мов, і різні психосоціальні консультації та соціально-економічне консультування, або, скажімо, груповий коучинг. Тож це не тільки власне навчання, але ми намагаємося всіляко підтримувати українок, тому що ми розуміємо ситуацію, коли українки опинилися в новій країні. Це набагато складніше, ніж для чеських студенток. Саме тому ми розробляємо і організовуємо ці супутні заходи. Ми вимислюємо і організуємо і тоді тіто допроводні активіти. Дякую вам. Також чи можливі додаткові витрати для студентів, наприклад, за отримання сертифіката чи будь-що інше, про що ви ще можете розповісти? Завдяки тому, що ці програми спонсоруються нашими партнерами, ми можемо обидві програми, і Digitalny Academy, і Work in Tech Ukraine, пропонувати українкам безкоштовно. Тільки у випадку Digitalny Academy ми вимагаємо від тих учасників, які були відібрані для вивчення, невеликий аванс, який потім повертаємо, якщо студентки успішно закінчують курс. Інакше ці курси безкоштовні. Інак ті курси є безплатні. Як ви допомагаєте студенткам після успішного завершення того чи іншого курсу? У рамках Digitalny Academy така допомога є більша та більш інтерактивна. Вже в рамках навчання жінки мають можливість знайомитися з нашими партнерськими фірмами. Вони приходять на огляд, і часто буває, що партнерські компанії помічають мотивованих студентів уже в процесі навчання, і потім пропонують їм місце. Крім того, ми пропонуємо кар'єрні майстер-класи та індивідуальні консультації щодо кар'єри, де допомагають покращити резюме, щоб бути цікавим для потенційних роботодавців. Також ми радимо, як підготуватися до співбесіди і, власне, як знайти ці фірми, написати мотиваційний лист та інше. Тому тут підтримка дійсно є досить великою на такому індивідуальному рівні. Написати мотиваційний допис і так подобне. Також там та підтримка є скутечно і на такому. А що стосується Working Tech Ukraine, то в межах тієї кількості ліцензій на жінок, що ми підготували, на жаль, індивідуальна підтримка неможлива і навіть прямий зв'язок із фірмами. Але, як я вже говорила, ми справді намагаємося всіляко підтримувати жінок і допомагати саме кар'єрними майстер-класами. Наприклад, як написати змістовне резюме, чи як підготуватися до співбесіди. Як си написати добрий животопис, як се при... Або, наприклад, влаштовуємо різні майстер-класи щодо впевненості в собі, щоб жінка дійсно вірила і була достатньо вмотивована
мотивованою, щоб впоралася зі всім. Тому ми постійно шукаємо можливості, як підтримати жінок. Хоча ця підтримка не може бути повністю індивідуальною. Дуже вам дякую за вашу роботу, а також за цю розмову. Ми теж дякуємо.